57 kilogram female wrestling. З явно-технічною перевагою перемогу здобув Семен Новіков, Україна. Подивіться, зігрує Семен Новіков, from Ukraine. Кімце запрошуються борці вагової категорії 87 кілограмів. Гурамі Кецуріані, Грузія, Сергій Омелін, Україна. Консумації is invited. Гурамі Кецуріані, Джорджія, Сергій Омелін, from Ukraine. The weight category 87 kilograms. Thank you.
Перемогу здобув Ельмар Нуралієв, Україна. Перемогу отримала Ірина Чихрадзехарі, Україна. 50 метрів бій винер Ірина Чихрадзехарі, Україна. Килим Д. Греко-римська боротьба, 77 кілограмів. Димур Кавтарадзе, Грузія. Гела Болтвадзе, Грузія.